того. З парламенту почнемо. Більше не слуга, але досі керівник. Попри офіційне виключення Олександра Дубінського із провладної фракції, він досі обіймає посаду першого заступника голови податкового комітету. Водночас автор жартів про маму, яка любить швидкість, як і раніше, є керівником Київського обласного осередку «Слуги народу». У фракції побоювалися, що за Дубінським підуть і ті депутати, яких під куполом ще називають групою Коломойського. Слуги не розгубилися і вже шукають підтримки в інших фракціях. Домовляються із Батьківщиною. Чи загрожує Раді переформатування та яка ймовірність створення нової коаліції? Ірина Сисак розкаже. На одного менше вже офіційно Олександр Дубінський більше не у лавах «Слуги народу». Повідомляє про виключення із складу депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». 198 його вже колишніх однофракційників напередодні таки вирішили виставити скандаліста з фракції. Але таємним форматом голосування задоволені не всі. Озвучили результати, вже заздалегідь зрозумілі. У таємному голосуванні я не приймав участь, але позицію фракції по цьому питанню розділяю. Дубінського виключили і за американські санкції, і за образи у бік президента. А ще за шантаж, розповідають слуги. Я проголосувала за виключення, бо я вважаю неприпустимим шантажу. Шантажувати фракцію, шантажувати президента. Що інші вийдуть, ви не будете мати більшості, ви змушені будете з кимось домовлятись. Погрозами повести за собою групу прихильників усе і завершилося. Наближених до себе людей, яких у парламенті ще називають групою Ігоря Коломойського, Дубінський начебто закликав залишитися у фракції. Вчора пан Дубінський в себе на телеграм-каналі попросив колег не робити цього навіть емоційно. А ті вийти і не наважаться, переконані в опозиції. Мало ймовірно. Коломойський, якщо зараз виведе своїх людей повністю, то це досить така немаленька кількість. Більшість з них не захоче просто повністю відкриватися і показувати, що вони залежні від такого токсичного олігарха. Якби монобільшість покинули понад 20 депутатів і «Слуг народу» залишилося б менше 226, статус формальної коаліції «Слуга народу» втратила б. Я думаю, що люди не виходитимуть і все буде гаразд. Ми опануємо ситуацію, будемо її тримати під контролем. Але на голоси групи Коломойського слуги вже не сподіваються. Важливі голосування вони і так часто ігнорують. І фракція самотужки рідко збирає необхідні 226 на табло. Ця монобільшість вже фактично не існує і добирає голоси. Батьківщина, довіра – це всім очевидно. Тому шукати союзників слуги заходилися серед тих, хто ще недавно був в опозиції до них. Спільну мову знайшли із Батьківщиною. З'ясувалося, що перемовини ведуть уже півроку. «Слуга народу» та «Батьківщина» заявили, домовляються, як співпрацюватимуть. Нині шукають формат та спільні погляди. Переговори тривають вже як мінімум півроку. Коаліція, чи просто підтримка, чи спільне голосування, чи просто підтримка законопроєктів. Бо, як наголошують в обох фракціях, розбіжностей чимало. Не раз категорично виступали одна проти одної. У нас багато розбіжностей з Юлією Володимирівною ідеологічно. Вона пропонує газ продавати по 3 гривні, ми пропонуємо, щоб ринок газу був. Вона проти продажу землі, ми за продаж землі. Але в той же час є десятки питань, які потребують спільної позиції фракції, в тому числі нашої фракції. В інших фракціях прогнозують, союз «Слуги народу» та «Батьківщини» лише розмови. І в офіційну коаліцію не переросте. Всі розмови про коаліцію, вони дуже передчасні і більше виглядають як бажання окремих політичних гравців нарешті отримати владу. Батьківщина вже фактично в коаліції. Батьківщина голосувала за державний бюджет. Це голосування є голосуванням коаліції. На цьому голосуванні видно, хто є влада. Наразі «Батьківщина» – єдина з фракцій, котра заявила про можливе об'єднання зі «Слугами». «Європейська солідарність» та ОПЗЖ таку співпрацю категорично відкидають. Пропозицій не надходило і «Голосу». Остання надія – «Слуги народу» – група «Довіра», яка зазвичай підкидає голоси. Але офіційно увійти до коаліції групам забороняє закон. Ірина Сисак, Микола Довгий та Юрій Усік. 5